Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження». Місцевий мешканець отримав ножове поранення від невідомого з компанії молодиків, які зі слів свідків намагались чинити крадіжку, обікрасти ще одного клієнта бару, який знаходився у нетверезому стані. Тобто потерпілий вже втрутився у конфлікт між двома групами громадян, в результаті чого отримав ножове поранення у руку, був госпіталізований у непритомному стані, зараз він перебуває у лікарні. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, що зараз поранений чоловік у відділенні реанімації. 27-річний пацієнт доставлено у приймальне відділення 3-ї міської лікарні з обильною кровотечею та ножовим пораненням під паховою області. Той час кровотеча була зупинена завдяки праці фахівців та проведено операцію по ушиванню судів та нервових тканин, тому що це була травма нервова судинного пучка. Зараз пацієнт знаходиться у стабільно важкому стані. Слідчі дії тривають. Правоохоронці розшукують нападників, що зникли з місця події, та допитують свідків. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.